Tutta la mia. Addio, papà. Buono. Чайко, а ти що? Що? Іди за мною, притягнеш і доживеш. Через кожних 5 днів. На тім тижні.
фото. А ми чекаємо, що. Опа. На тебе їх нема. Нічого. Бабу Ю. Чи не прийняли? Баба, ти схожа на тебе? Це, що у правій руці малем,
баба оце взяти. А ну тепер засувати. Виключ зажання. Я виключив. Ну, я не виключив.
Ти будеш? О, пап, твій блочок. Де твій блочок? Пап. Іди сюди. Мафій. Я хочу пити. Дух не хотять, я не хочу. На, кайфово.